Добрий день, шановні глядачі. От ми зараз на табірній кузні. Оце гарно, що я в минулому році зробив. От як воно робилось, оце заливався фундамент ось по колу. Потім будувалося із кирпича кола. І коло облажувалось камнем. Це я обложив камнями його так, щоб антуражно було на клей. От. Всередині виходить така шахта. От. В шахту я завів електроенергію для вентилятора і сам грибок оцей. От. Вирізав під коло, під цю шахту лист. За неимением более толстого металу тут використовується двойка, слабенька, цього вистачає. От, укріпив його чуть-чуть шинами, розкосами, щоб воно не так прогиналось. От, оце зольник, і що попало, согнув. От, і к зольнику прикрутив, сразу приварив. Воно оторвало від вібрації, тепер просто мотузками це все стягнуто, держить нормально вентилятор. Вентилятор на, я не помню сколько ватт. От, його достатньо, навіть з головою. От. Тут кришкою воно все закривається плотно і система простая. От, як будемо монтувати це все, вставляти, я теж зніму. Тут отвор технічний для того, щоб повітря поступало до вентилятора і вентилятор розганяв повітря. Таке. Все, далі буде. Наступна частина буде присвячена вже установці цієї всієї конструкції назад. Дякую за увагу.